У нас йде зараз реконструкція. У нас зараз йде реконструкція 4 котелень. Це проспект Героїв України 72, це вулиця Спортивна 1К, стадіон, це Біла 71 і Самойловича 42. На проспекті Героїв України 72 це буде повністю нова котельня. Там винесеться старе, занесеться повністю нове обладнання – котли Вісман. Тобто, коли ми будемо готові показати, ми покажемо це журналістам. У Миколаєві давно не будувалося таких котелень. Котельня стадіону Спортивна 1К. На неї закривається 8 підвальних котелень, які повинні були бути виведені з експлуатації ще років 20 тому. Там зараз робляться центральні теплопункти. Теплотраси вже закінчені і проходить модернізація. Встановлюється новий пальниковий пристрій і встановлюється один новий котел, плюс хімводопідготовка. На котельні, що на Білій, встановиться нова хімводопідготовка, бак запасу води, пальниковий пристрій, насосні групи і один новий котел. На Самойловича 42 – найбільша котельня, яка забезпечує теплопостачанням весь корабельний район. На неї закрита котельня «Океан». Вона подає тепло 240 будинкам, плюс школи, садки та інші установи. На ній теж будуть встановлюватися два нових котла «Вісман», насосні групи і нова хімводопідготовка. Всі ці процеси йдуть згідно з графіком.